Хмельничанка Юлія Онуфрійчук участь у акції бере вперше. Про неї дізналась у школі. Розповідає, їй подобається мистецтво, тому і вирішила відвідати захід. Найбільше сподобалася саме ця локація, тому що тут в середні віки, вся ця старовина, історія – це дуже класно. Я вважаю взагалі, що це зроблено для того, щоб просувати музей, щоб люди йшли сюди дивитися на витвори мистецтва і розвивалися духовно. Віра Шпандирьова каже, музей відвідує часто і вважає, такі акції потрібні для того, аби популяризувати сучасне українське мистецтво у соціальних мережах. Долучитися до акції, яка покаже іншим людям, які не бувають в цьому музеї так часто, які є зараз картини, які зараз є митці наші, українські. От так розповсюджити і зробити таку собі популяризацію нашого українського мистецтва. За словами старшої наукової співробітниці Хмельницького обласного художнього музею Ольги Нікітіної, у всьому світі традиційна акція «Селфі у музеї» проводиться у третю середу січня. У музеї діє 5 виставкових залів, і у будь-якій з них можна зробити селфі з експонатом. Для того, аби стати учасником акції, потрібно зробити селфі на фоні експонату, який найбільше сподобався, та опублікувати фото у соціальних мережах з відповідним хештегом «Мюзеум селфі» та «Хохм». Саме там працівники обласного художнього музею будуть відслідковувати світлини та обирати переможця з найбільшою кількістю лайків. Акція «Музеум Селфі Дей» створена для того, щоб людина, по-перше, завітала в музей, по-друге, мала можливість, я наголошую, безкоштовно ознайомитися з актуальними експозиціями, який би це музей не був, відібрати для себе найбільш припадаючий до душі експонат і зробити селфі. Потім це селфі розміщується в соціальній мережі і на особистій сторінці користувача. Зараховується тільки власне селфі, яке буде зроблене напроти, поруч з експонатом нашого музею. Автор кращого музейного селфі отримує подарунок. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.